Весело, гамірно та активно відбувся всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячо-юнацької творчості «Козацький шлях». Чим вражали глядачів, таланти з різних міст України та як продовжували підіймати настрій учасники гумористичного конкурсу «Ліга сміха в Золотоноші», пропоную подивитися вже цієї суботи у програмі «Світ захоплень» о 16:30 та в неділю о 22:00 на телеканалі «Рось».